Штормовий вітер, рясний мокрий сніг та ожеледиця. Балканський південний циклон дістався Дніпра вчора близько 17-ї, саме тоді, коли більшість містян вирушали додому. Так, 8 вечора, дороги все ще проїзні, хоча сипле просто дай Боже. Добрячим шаром снігу одразу ж вкрилися дороги, тротуари та автівки. Водіям припаркованих машин довелося їх розчищати, а вже у дорозі зупинятися та прибирати лобове скло, бо двірники не справлялися. Набережною Перемоги машини їхали не швидше 40 км на годину, а на Космічній взагалі утворився затор. Усе через вантажівки, які не могли піднятися слизьким звивистим шляхом. На привокзальній площі ж через заледеніння стрілки із рейок зійшов перший трамвай. На щастя, в пригоді ніхто не постраждав. Втім, знайшлися містяни, кому негода тільки в радість. Ось як розважалися власники спортивних авто біля каравану. Інші ж диваки вирішили випробувати долю, виїхавши на засніжену проїжджу частину на велосипедах. Впереді йдущий автомобіль. На боротьбу із негодою міські комунальники вивели майже сотню одиниць спецтехніки та 16 бригад робітників. Працювали із 6-ї вечора до 8-ї ранку. Використали понад 3 тисячі тонн протиожеледної суміші. Провести ніч за кермом довелося й працівникам електротранспорту. Всю ніч працювали 12 трамваїв і 9 тролейбусів, які курсували, аби уникнути обмерзання контактної мережі і не було проблем з рухом з самого ранку. І це дало свої результати. Вже на 7-му ранку на маршрути виїхало 90 тролейбусів і 122 трамвая. Вранці усі основні магістралі були проїзні. Проспект Героїв, Набережна Перемоги, проспект Гагаріна, Дмитра Яворницького розчищені добре. Дещо гірша ж ситуація на лівому березі. Каша із снігу та бруду на Слобожанському проспекті. Чомусь тільки на одному боці дороги у напрямку центра міста. Така ж картина і на Донецькому шосе. Ви знаєте, каша, да. От особливо ось сюди під'їжджає до міста, така каша більше. Треба і зараз розчищати, тому що розчищали, я бачив, коли це було ночі, в початку ночі. Зараз треба заново машинами хоча б убирати, вот щоб урго не несло. Схожа ситуація і на другорядних вулицях – Образцова, Байкальський. Щоб розчистити входи до торговельних центрів, робітникам довелося стати до роботи із самого рання. Багато вже взагалі снігу навалило за цю ніч? Дуже багато. Все одно вже ночі тут. То сніг, то дощ. Тож мокро ж було, він вже присох ще. А от паркувальні майданчики, вочевидь, ніхто особливо й не розчищав. Ось як вони виглядають на проспекті Яворницького та вулиці Олеся Гончара. Ну от, ноги мокрі. Ні, дороги почищені хорошо, а от обочина. Да. Я з проспекту Кірова їхав, там у мене теж саме. На парковках везде сніг лежить, нічого не почищено. Тобто заїхати, я от буксував, заїхав, буксував, тільки що чуть не ударив машину сусідню. Тішить хоча б те, що на сьогодні усі паркувальні майданчики зробили безоплатними. Таке рішення прийняли у КП «Міськавтопарк». Мовляв, так у водіїв буде менше бажання полишати авто аби де. І процес прибирання узбіч полегшиться. Тротуари ж здебільшого вже посипані та розчищені. Як завжди, містами добре, а містами не дуже. Та ніяк не посипали дороги, чуть-чуть розгрібають десь возле торгових центрів, а так... Ну, разве дворники в этом виноваты? Нужно закупать технику, такую, как за границей, чтобы могли проезжать и прочищать дорожки. У службі автомобільних доріг звітують, наразі в області немає обмежень руху на жодній трасі державного значення. Втім, попереджають, на шляхах зберігається жовтий рівень небезпеки. Це означає, що погодні умови потенційно небезпечні для населення, інфраструктури та навколишнього середовища. А якщо ви потрапили на звичайну ситуацію, велике прохання звертатися по телефону 095-209-7090. У нас працює цілодобова служба підтримки. За прогнозами синоптиків, у вівторок ввечері та у середу в області дощитиме. З 11 лютого знову піде мокрий сніг, а 13-го температура суттєво знизиться. Владислав Авдієнко, Олег Одринський. Новини 11-го каналу.